Судяться, не пересудяться. Чергове судове засідання між міськрадою і ПП «Ультрасервіс». Цього разу вирішують, наскільки конкурентними були засади передачі в оренду земельної ділянки площею майже 4 гектари. Юрист відповідача ПП «Ультрасервіс» подає клопотання, аби до справи долучили усі документи проекту землеустрою ділянки. Витребувати у головного управління Держгеокадастру Хмельницької області за адресою 29.00 місто Хмельницький, вулиця Інститутська, 4/1, технічну документацію і землеустрою. Дана технічна документація стосується предмету розгляду справи, однак в матеріалах справи відсутній повний пакет документів, які були надані для виготовлення цієї технічної документації. Крім того, дана технічна документація необхідна для дослідження господарським судом Хмельницької області, оскільки позовні вимоги прокуратури ґрунтуються на цьому документі. Натомість прокурор переконана, задовольняти цього клопотання не треба, адже предмет розгляду суду зовсім інший. Стаття 120 земельного кодексу в нас передбачає випадок отримання земельної ділянки не на конкурентних засадах у зв'язку з придбанням об'єкту нерухомості. Звертаю увагу суду на те, що фактично в даному випадку предметом розгляду спору і дослідження має бути біржова угода купівлі-продажу нерухомого майна. На підставі неї передавалась не на конкурентних засадах земельна ділянка. І це і по суті є підставою для звернення прокурора з позовом до суду про скасування рішення і визнання недійсним договору. Тоді зіграли у словесний пінг-понг, посперечалися про сплату оренди, знання чи незнання прокурорів про рішення міської ради і ще повторили чимало аргументів минулих судових засідань. Два засідання ми витребували списки депутатів і в кінцевому ітогі ми прийшли до того, що реалізації того списку депутатів на сьогоднішній день ніяких немає. Захламляв суд представник відповідача недобросовісно своїми клопотаннями, в кінцевому ітогі отримали доказ, а обґрунтувати і використати його в процесі або щось довести і спростувати позицію прокурора, так відповідачу і не вдалося. Погоджуються із прокурором і присутні у залі. На мою думку і на думку громадськості міста Хмельницького, це відбувається затягування судової справи з метою завершити будівництво, яке відбувається, на нашу думку, незаконно. Ми хочемо бачити, відслідковувати, як діє суд, як діють відповідні служби, і щоб було об'єктивне і неупереджене рішення по даному питанню. Майже годинні переконання юриста-забудовника і суддю не вразили. Суд приходить до висновку про відмову в клопотанні, про витребування зазначеної документації. У загальному підсумку цей судовий раунд виграла прокуратура та міська рада. Визнати недійсним договір оренди земельної ділянки номер 96-01-2013-199-42-10 від 02.08.13 року, укладений між Хмельницькою міською радою та ПП «Ультрасервіс» з моменту укладення. Приватного підприємства «Ультрасервіс» міста Хмельницький, вулиця Кам'янецька, 74, код 326-79-926, повернути земельну ділянку водного фонду кадастровий номер 68-101-50-33-01-00-30, площі 3800 квадратних метрів, яка знаходиться за адресою міста Хмельницький, вулиця Нижня Берегова, 2/4, в комунальному власністю в попередньому стані. Зрозуміло, відповідача таке рішення суду не задовольнило. Адвокат «Ультрасервісу» пообіцяла наступні позови до Феміди і навіть до Європейського суду з прав людини. Наталка Бахамент, Олександр Галянт, новини телеканал ТВ7+.